22 квітня гостей зустрічатимуть в Меджибіській фортеці. Розважальна програма там вже готова. Окрім традиційної екскурсії фортецею, відвідувачам презентують виставку іконопису на склі. Не менш цікавою обіцяє стати і літературна частина програми. Від Хмельницької студії – літературне поділля. Подбали у Меджибожі й про наймолодших. На території фортеці для малечі організують безкоштовні майстер-класи з археології. А ще на усіх гостей чекатиме безкоштовний куліш. Розпочнуть програму в п'ятницю об 11:00. А в суботу, 23 квітня, культурне життя вируватиме в місті над Смотричем. Кам'янець ретро. Саме під таким гаслом відбудеться цьогорічне відкриття туристичного сезону в культурному центрі Подільського краю. Там туристів та жителів міста чекатимуть ярмарки хендмейду, численні майстер-класи з археології та фотографії, дефіле в ретро-костюмах, виставка старовинних автомобілів та навіть вечір українського танго. В другій половині дня на площі Польський ринок відбудеться концерт духової музики, а на завершення – ще й вечір ретро-кіно. Народні гуляння в Кам'янці-Подільському продовжать і в неділю. Зокрема, 24 квітня обіцяють масштабний велопробіг вулицями міста.